І трохи про переселення, тому що перші біженці з Курської області вже облаштовуються в окупованому Маріуполі. Ось про таке повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. І за його словами, курчан розселяють у Приморському районі у помешканнях тих, хто виїхав. Ця нерухомість, як стверджує Андрющенко, націоналізована, тобто вкрадена окупаційною владою. Переселенців поставили на повне харчове забезпечення в той час, як за безкоштовною тарілкою каші для маріупольців утворюються кілометрові черги.